питання погашення заборгованості по кредитам у період карантину для багатьох громадян є болючим. У зв'язку з цим, щоб хоча б якось полегшити негативні економічні наслідки від введених карантинних заходів, 17 березня 2020 року Верховна Рада України прийняла закон, яким врегулювала виконання зобов'язань за кредитними договорами. Найцікавішим нововведенням є те, що у випадку прострочення платежу щомісячного за кредитним договором у період з 1 березня 2020 року по 30 квітня 2020 року споживач кредитних послуг звільняється від відповідальності за дане прострочення. Іншими словами, якщо ви не сплатили своєчасно платіж, який повинні були сплатити відповідно до договору, а саме тіло, кредити і відсотки, то спиня або штраф не нараховуються, якщо це було зроблено у період з 1 березня по 30 квітня. Однак звертаю увагу, що дана норма не звільняє вас від обов'язку сплачувати тіло, кредити та відсотки. Законодавець лише звільнив від відповідальності за несвоєчасну або неповну сплату даного платежу. Також слід зазначити, що даним законом введено заборону на збільшення відсоткової ставки по кредитному договору у період з 1 березня по 31 травня. Єдиний виняток, якщо в самому договорі зазначено, що відсоток змінюваний. Також гарною новиною для позичальників буде постанова Національного банку України від 26 березня 2020 року. Даною постановою банкам рекомендується реструктуризувати кредитну заборгованість, яка не є простроченою, у зв'язку з тим, що настали дійсні об'єктивні обставини, які унеможливлюють позичальнику виконувати умови договору на тих умовах, які прописані в договорі. Даною обставиною може бути втрата роботи, призупинення діяльності юридичної особи тощо. Ініціювати реструктуризацію може як банк самостійно, так і за заявою позичальника. Але, повторюся, необхідно довести об'єктивні умови, які будуть підставою для реструктуризації. Крім того, постанова передбачає можливість відстрочення сплати основної суми заборгованості на період карантину. Іншими словами, позичальник може звернутися до банку і на період карантину сплачувати лише відсотки за використання кредиту. За додатковими роз'ясненнями з цих та інших питань ви можете звертатися до системи безоплатної правової допомоги на офіційному сайті LegalAid.gov.ua у відповідному розділі зворотного зв'язку, у сторінці Facebook на сторінці Координаційного центру з надання правової допомоги, а також за телефоном 0800 213 103.